Не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод в обласному центрі. Зранку 17 жовтня водіям було проблематично пересуватися проспектом Центральним через дві аварії, що сталися практично одночасно на Пушкінському кільці та на 9-й Слобідській. На кільці не поділили дорогу фура та легковик. Доки на місці працювали правоохоронці, автомобільний затор розтягнувся до вулиці Соборної. Вільний проїзд відновили лише після 10-ї години ранку. В той же час було заблоковано рух автівок на перетині вулиці Маршала Василевського та проспекту. Там Мазда через недотримання водієм дистанції наздогнала Шевроле. Обидва транспортні засоби отримали значні механічні пошкодження. Втім, ніхто з людей, на щастя, не постраждав.